Буде багато інтиму, масаж і будуть зради. Один з холостяків виявиться одруженим, а інший матиме інтим з іншою жінкою під час перебування на проєкті. Взагалі Злата дуже екстремальна. Будуть побачення і на конях з Романом. Багато подорожей і красивих пейзажів. А хто бажає в хорошій якості побачити більше фотографій з анонсу, всіх ласкаво прошу до свого інстаграму Оксана Д. Гетьман. Підписуйтесь на канал, ставте пальчики догори і до нових зустрічей!